Фальсифікація відомостей Державного реєстру виборців – злочин, за який передбачено покарання до 5 років обмеження волі. За те, що виборець винесе чистий бюлетень із виборчої дільниці, йому загрожує до 5 років обмеження волі. Виборці дуже, як правило, дуже часто вони кажуть, це мій виборчий бюлетень, що хочу з ним, те й роблю. Відповідно, цей виборчий бюлетень для виборця є його лише, коли він його отримав, дійшов до кабінки і дійшов до скриньки. Це фактично, коли він може там ним розпоряджатися. Є відповідальність кримінальна, кримінальна відповідальність, в тому числі і позбавлення волі, за пошкодження там виборчої документації, під яку підпадає якраз виборчий бюлетень. За кількаразове голосування чи за голосування за чужими паспортами людині загрожує до 3 років обмеження волі. Найбільш поширеним порушенням під час нинішньої передвиборчої кампанії є грошовий підкуп виборців. Про це заявив голова Комітету виборців України Олександр Черненко. Він зазначив, що хоча безпосередньо у законі про вибори не передбачена кримінальна відповідальність за підкуп виборців, але вона передбачена у Кримінальному кодексі України. Треба задуматися, виборцю, чи готовий він, там, наприклад, за 27 копійок за день, якщо це, наприклад, там, сума в гривень 500, чи він готовий за 27 копійок в день протягом 5 років, там, піти там в місце позбавлення волі там на 3 роки. Проте для того, щоб довести підкуп виборців, необхідно провести певні слідчі дії. Однієї скарги, яка надходить до Центральної виборчої комісії, мало, і це може бути провокація. Необхідні відповідні докази. Це повинна бути певна фіксація там відео, аудіо, там для того, щоб можна було встановити дійсно, що це та людина від того, там, наприклад, від кандидата. Тому що пояснення людей, ну, воно не є доказом, а як правило, сам підкуп там робиться і ніхто там перед великою кількістю людей не виступає з такими закликами. Тому зловити там кандидата чи його там довірених осіб неймовірно складно. У Комітеті виборців України попереджають, будь-які товари, послуги, роботи розцінюються як підкуп. Йдеться не лише про громадян, а й про організації, установи, заклади та, власне, самі виборчі комісії. Не підкупом вважають лише партійну символіку – прапори, плакати, календарики. Але лише за умови, що коштують вони щонайбільше 33 гривні.